Десятки найсильніших людей Закарпаття зустрілися на центральній площі Виноградова. Вони усі вирішили спробувати свої сили у новому для них виді спорту і взяти участь у чемпіонаті зі стронгмену. Тут на сьогодні присутні і бодибілдери, і поверліфтери, і армреслери, і важкоатлети. Тобто всі силовики Закарпаття, да, з різних видів спорту зібралися. Ми чекали 10-12, ну, максимально 14 атлетів. 21 атлет заявився. Це для нас, ну, скажімо, приємно. Розпочали силачі з розминки, відтак перейшли до самих змагань. Перша вправа – супер-йок. Спортсмени на швидкість переносили коромисло із ваговими дисками. Отже, спінка Володимира, молодці. Силачі переносили коромисло, що було майже втричі важчим від їхньої ваги. 20-метрівку деякі учасники змагань долали за лічені секунди. Вага коромисла становила 120 кілограмів, із ваговими дисками ж від 200 і вище. Пустай би їм поніс. Змагалися силачі також у лонг-ліфті. Зрештою, після всіх вправ судді оголосили імена переможців. У категорії до 95 кілограмів першість виборов – Шандор Чуха з Берегова. У категорії 95+ – Мукачевець Іван Деркач. Головний суддя змагань Василь Вірастюк відзначив високий рівень фізичної підготовки спортсменів. Я дивлюся, що є непогані спортсмени і в 95-й категорії, і в категорії 95+. Можу сказати, що непогані хлопці є. На заході спортсмени також встановили та зареєстрували нові рекорди України зі стронгмену та важкої атлетики. Ми фіксуємо 6 рекордів. Ці рекорди присвячені якраз Дню міста, і всі вони фіксуються у категорію «Спорт без підготовки». Серед тих, хто встановив нові рекорди України у Виноградові, відомий український силач Олексій Новіков. Цього дня він тягнув дві вантажівки з людьми всередині. Я приїхав підтримати цей захід та встановити рекорди України. Це вправа «Трекпул» правильно називається. Це тяга вантажівки за собою. Присутні на заході активно вболівали за спортсменів. Кажуть, видовище їм неабияк сподобалось. Це чудово, що такі є сильні мужчини, що такі є сильні хлопці, що вони хочуть цим займатися. Значить, не зможуть захистити жінок, дітей. І приємно, що в нас є такі мужчини. Хтось прийшов поглянути на кремезних чоловіків, дехто на зірок екрану. Але, як зазначає організатор змагань, чемпіон світу з важкої атлетики Михайло Гал, головна мета заходу – популяризація спорту. Дуже надіюся на те, що воно буде, це не один раз буде, буде систематично, ми будемо проводити кожен рік такі змагання, популяризувати стронгмановський рух, популяризувати здоровий образ життя. Спортсмени сподіваються, що турнір зі стронгмену у Виноградові стане традиційним, а сотні присутніх візьмуть хороший приклад.